Додаткові заходи протиепідемічного характеру рекомендують вживати органи місцевого самоврядування на Черкащині. Відповідне рішення ухвалили на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації. Це пов'язане зі значним зростанням захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Зі слів генерального директора Центру контролю та профілактичних хвороб Володимира Папача, показник захворюваності на 64,6% вищає під порога, розрахованого для області, та на 33,4% більше, ніж попереднього тижня. Дуже високий рівень інтенсивності епідпроцесу спостерігається в більшості територіальних громад. Це свідчить про швидке поширення захворюваності, тож необхідні невідкладні заходи. Заступник начальника Черкаської ВА Антон Царюк наголосив, що місцеві комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації мають ухвалити план дій із недопущення погіршення епідситуації. Також рекомендовано розглянути питання організації навчального процесу в освітніх закладах і проведення масових заходів.